звертаємося до влади і наполягаємо на невідкладному відкритті міських ринків без обмежень у повному обсязі. Ми це підчеркуємо, в повному обсязі. Без відкритих, нормально працюючих ринків неможливо уявити нормальне життя вінничан, яким кожного дня щось потрібно, безліч речей, починаючи від петрушки та закінчуючи меблями або виробничним обладнанням за доступними цінами. Площа ринків та умови ринкової торгівлі дозволяють забезпечити необхідні дистанції між людьми за рахунок великої площі, відкритої площі, підкреслюємо. Краще, ніж у супермаркетах, де скупчення людей в закритих залах біля кас порушують будь-які дистанції і санітарні норми.